Уря-ря, попліткуємо. Говоримо про Тамерлан та Альона. Гурт творчі. Порошенко, співачка Лама, новий Мед, Тіни Кароль та Укриття. Мочте зручніше, з вами незмінно ваш тато пліткар Безпалов. 24/7 пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота. Не потрібно на нас ображатися. Маємо право на суб'єктивну авторську думку. Ми пліткарі і нічого не стверджуємо. Ну що ж, не витрачаємо час даремно. Поїхали пліткувати. Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Друзі, сьогоднішній випуск я хочу розпочати з українського музичного дуету Тамерлан та Альона Омаргалієва. Я не знаю чому, але ми взагалі їх пропустили. Ми обговорили фактично майже усіх зірок на моєму каналі і жодного разу не згадали про Тамерлана і Альону. Отже, Альона співає на сьогоднішній день сольно, виключно українською мовою, мають патріотичні пісні, в дуеті теж випускали декілька синглів. Тамерлан на сьогоднішній день воює в гарячих напрямках. Те ж саме і стосується служби батька Альони Омаргалієвої. Неймовірно змінилося життя у цих людей, які змінили мікрофони на захист своєї батьківщини. Тамерлане, Альону, тато Альони, я хочу вам подякувати. Ви надзвичайно мужні люди і ви справжні діти та герої рідної України. Від імені моєї спільноти я хочу подякувати кожного захисника та захисницю, хто боронить нашу країну. Яке у вас ставлення до Тамерлана та Альони, напишіть в коментах. А ми з вами переходимо до гурту «Творчі», яким на сьогоднішній день прогнозують четверте місце у фіналі. Так і не зрозуміло, чи переможе Україна, чи увійдемо до трійки. Я все ж таки вангую або друге місце, або взагалі десь там далеко. Тому що, на превеликий жаль, у нас є досвід Євробачення після перемоги. Обов'язково наступний рік стає максимально провальним. Сказати, що хлопці виглядають мінімалістично, стильово, нічого не сказати. Неймовірні образи, неймовірна композиція, і я вважаю, що творчі – це ще одні представники, нові імена сучасної української поп-індустрії. Хлопці, я вас дуже поважаю. Ви неймовірні молодчинки, і не дивлячись на результат цьогорічного Євробачення, я хочу вам побажати не зупинятися, підкорювати європейський ринок і виходити на світовий. Як вам зовнішній вигляд наших хлопців на Євробаченні? Чи подобається пісня? За кого ви голосували під час нацвідбору? Давайте поговоримо, адже тема достатньо актуальна та цікава. Пишуть мені масово, подивися, подивися, Петро Олексійович Порошенко був у Макдональдсі, навіть замовив собі бургер, ти подивися. Моя реакція, просто фейспам, ну давайте подивимось. Зараз я вам покажу, що в Макдональдсі їсть Петро Порошенко. Отак. Любите Мак, Петро Олексійович? Я українську кухню, але в дорозі Мак дуже добре. Ну, подивилися, Петро Олексійович, ну, молодець, він замовляє бургери, як і кожен українець, навіть більше, він ходить в туалет точно так же, як і ми. Подивились, я сподіваюся, всі задоволені, я не знаю, а що мені тут потрібно коментувати, в чому інфопривід, що Порошенко, колишній президент України, зайшов до Маку? Слухайте, я коли працював з Богомолець та іншими нардепами, вони наминали із превеликим задоволенням і біктесті, і бікмак, і все що завгодно. Тому я не бачу в цьому дикої дички. Ну, завітав.
Ну, молодець. Ну, от ми й подивилися. Я виконав, друзі, ваше прохання. Ну, що я тут можу коментувати? Ну, я не гастроблогер і не буду розповідати, як саме їсть Петро Олексійович. Чи зробив він вірне чи невірне замовлення, яке меню все ж таки смачніше в Макдональдс. Це персональний вибір кожного, кожному подобаються свої комбінації в цьому меню. І взагалі, мені здається, все, що в Маку, це все смачно. Тому я виконав ваше бажання, а ви можете написати, що ви можете сказати з цього приводу. Давайте так, однією фразою опишіть те, що ви побачили. От похід Петра Олексійовича до Макдональдс. Цікаво подивитися, як у вас розіграється фантазія в контексті гастрооргазму. Нещодавно співачка Лама дала свій концерт в Малій опері, відновила активну гастрольну діяльність. Приємно бачити, що в аудиторії така ностальгія за музикою нульових. Я взагалі вважаю, що початок нульових десь з 2001 до 2007, умовно кажучи, це золота епоха української поп-музики, саме українською мовою. Ті ж 90-ті, врешті-решт. Тому невже до українців повертається ностальгія і бажання чути щось якісне і хороше, а не ось цей пердьош, вибачте мене, із тіктоку. Я розумію, що багатьом подобається шумей, як так, але це поки що пісні досить мейнстрімового характеру. Це поп-жуйка, яку ви забудете через 2-3 місяці, адже з'являться нові тренди, а такі композиції, як «Моє серце», «Мені так треба», мені здається, залишаться на багато-багато років, і це будуть згадувати поза часом. Я бажаю, щоб в українській культурі було якомога більше таких композицій. Ламо, тобі хочу побажати, будь ласка, випускай нову музику, повернись до старого звучання в більш переосмисленому сенсі, в більш сучасному оздобленні, і це буде просто вибух. Хочемо не тільки золоті хіти, перевірені часом, а послухати щось новеньке та ексклюзивне. Тож, Ламо, чекаю. До речі, Лама давала інтерв'ю для мого YouTube-каналу, тож подивіться, десь тут залишу посилання. А якщо не тут, то в закріплених коментарях точно. Я скажу, що за ці 15 плюс років Лама не змінилася і залишається такою ж цікавою, у якої на першому місці сенси. Я, до речі, зараз згадав композицію. Ти на першому місці. Крихітка Цаха, здається, співала. Боже, крута композиція. А потім була ще... Я намалюю на небі сонце, і напіду із твоїх снів. А, здається, співачка Семираміда. Боже, я пам'ятаю нульові на М1. Не судіть, не судіть суворо. Чи є у вас ностальгія за композиціями Лами і кого ви слухали на початку нульових? Давайте обговоримо, я із задоволенням долучусь до цієї дискусії. Прогримів скандал зі співачкою Тіною Кароль стосовно її композиції «Мед». Російський слід у технічній частині створення цієї відеороботи перезняла відос, значить зняла в Києві, а значить... обгорнула себе ковдрою, ну таке ми вже бачили і не один раз. Алан Бадоєв вже знімав подібну роботу українській співачці задовго до Тіни. Тіна нарвалася на хейт, адже це назвали вульгарщиною, самолюбуванням. Так, те, що вона закохується в себе в черговий раз в кожному кліпі, це факт. Стосовно того, що це вульгарщина, я не погоджуюсь. Ну, немає там ніякої вульгарщини. Там все естетично, там все красиво, але ми це бачили тисячі разів, Тіно. Ну, твоя музика, вона просто не змінюється. І в період воєнного часу вона стала в рази гіршою. Як на мене, я нічого не стверджую, суб'єктивна думка. Ну, ти ж можеш круті пісні робити, ніжно, чого тільки коштує українською мовою. Куди ділися хіти? І, в принципі, я не уявляю от аудиторію, яка запрошує Тіну Кароль на корпоратив. Можливо, просто Тіна застаріла в сенсі свого звучання. Адже з'являється нове талановите покоління, яке конкурує з Тіною. І та школа, на мій погляд, в рази
в рази актуальніша і цікавіша, ніж Тіна Кароль. Звичайно, це ваша справа погоджуватись чи ні, але Тіна здає суттєво свої позиції. А хто переглянув перезавантажений кліп виключно українською, мед від Тіни Кароль, будь ласка, дайте свою оцінку в коментах від 1 до 10. І на завершення. У Гатному відремонтували підвал місцевого ліцею на 700 квадратів. А ви можете подивитись це відео, яке реально вражає. Адже це настільки сучасно, в стилі футуризму, хай-теку, що хочеться там жити, тому що у багатьох навіть в оселях такої краси немає, розумієте? Там є бібліотека, дивани, а також проєктори, щоб діти мали чим займатись, поки перечікують тривогу. Вау! Я у захваті і хочу подякувати кожному, хто доклав максимум зусиль в реалізацію такого амбітного та вкрай необхідного проєкту у воєнний час. До речі, напишіть, а чи є у вас в будинку бомбосховище? І чи ходите ви під час повітряних тривог в безпечне місце? Тому що, мені здається, в Києві настільки всі звикли до цих сирен, що просто перестаєш в якийсь момент реагувати. І якщо казати про мене, я живу дуже високо, вище неба, і спускатись кожен раз, особливо, коли не було світла, тут хоч би піднятися і не репнути від перенавантаження, а це спускатися серед ночі, що, куди. Вночі я сплю і взагалі не чую тривогу. Настільки мій організм звик до цього звуку. Я розумію, що це неправильно. Я вас, друзі, не закликаю до подібної поведінки. Навпаки, при нагоді спускайтесь у безпечне місце. Ну що ж, друзі, такі у нас сьогодні плітки та новини. Як вам випуск? Вподобайка, підтримайте це відео обов'язково. Підпишіться на канал, відоси виходять щодня. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Слава Україні! Разом до перемоги. Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато-пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.